відповідати на те питання, чому міністерство і, наприклад, чому я. Одразу хочу всіх попередити на своє щастя, я закінчила факультет кібернетики нашого університету Шевченка. Є кандидатом технічних наук, якось закінчила його також свій час зі знакою і ще стала там доцентом. Але це незважається на ту діяльність трудову, яку я вела, і слід зазначити, що також з півтора роки очолюю в міністерстві напрямок євроінтеграції. Є заступником міністра півтора роки, і до моїх обов'язків входять питання, які стосуються гармонізації нашого законодавства, які стосуються імпорту у всі країни, тобто це не тільки Європа, і які стосуються безпосередньо інвестицій. І будь з яких проєктів, які стосуються між нашою країною і між країнами, з якими ми знаходимося у співпраці. Якщо казати за співпрацю, то експортуємо ми нашого сільського господарства аж до 190 країн у світі. І ще відомий тим, що є виробником і постачальником номер один у світі по соняшниковій олії, номер три у світі по зернових, номер п'ять по курятині, номер входимо в сільську найбільших постачальників в експорту меду, топ-10 у рідів, у води, по інших культурах також. Якщо казати за структуру самого нашого експорту, який є в нашій країні, то у 2015 році на наш сільськогосподарський експорт у нас увійшло біля 40%. В суті, на цей момент треба відзначити, що достатньо велика частка, і ми маємо зрозуміти, що у нас дві галузі, які дуже перспективні. Це сільське господарство, це IT безпосередньо, це як дуже важливо. Але все-таки я все тут певна і вірю, що і інші наші галузі, фарма і роботи розробки все-таки мають дуже великі перспективи і дуже великий потенціал для зростання. Бо по суті це має формувати нашу країну, країну майбутнього для наших дітей. Я щаслива, що тут так багато молодих облич, так що перспективи в нас є. Якщо казати за ринок,